Наша перемога неможлива без пам'яті та шанування тих, хто віддав своє життя за незалежність України. Саме тому з нагоди Дня захисників і захисниць у Ковалі з'явилися бігборди зі світлинами полеглих у 2022 році військових, а на бульварі Лесі Українки розгорнута виставка «Героям слава». Саме тут зібрали разом 34 фото ковальчан, які захищали і загинули за Україну в період з 2014 року по сьогодні. Ми розуміємо, що рано чи пізно бікборди будуть зняті, так само виставка буде замінена на якусь іншу, а історія про те, хто стали нашими героями, має бути зафіксована більш детально і на тривалий термін. Тому ми ще зробили відеоверсію із всіма хлопцями, з якими ми попрощалися. Світлини наших героїв на бігбордах, виставках, у відеогалереї – нагадування для кожного з нас про те, якою ціною дається перемога над ворогом. А для рідних, на жаль, єдина можливість побачити своїх захисників. У бою за незалежність загинули син та внук пані Любомири – Юрій та Єгор Лобанови. Життя Єгора обірвалося 28 лютого біля міста Токмак Запорізької області. Йому було всього 24 роки. Його батько Юрій загинув 13 серпня в автокатастрофі на Закарпатті. Разом зі своїм побратимом, ковальчанином Юрієм Кисляком, куди їхали разом на ротацію. Сьогодні 2 місяці, як сина нема. Витираючи сльози, жінка знаходить у собі сили, щоби сказати, чому її внук та 2 синів пішли на війну. Мама, кінчиться війна, мої дочки питають, тато, де ти був, коли була війна? То що я можу сказати? Йдучи вулицями Коваля, зупиняється, щоб віддати шану героям, Ігор. Загиблий Юрій Лобанов був його однокласником. Чоловік каже, йому досі не віриться, що друга вже немає. Я з ним спілкувався, він фантастику там книжки мені приносив, так, ну якось дружили, скажімо. Покладене на вівтар незалежності України життя – найвища ціна, яку тільки можна заплатити заради того, щоб ця земля звільнилася від ворога назавжди. Тому ми маємо пам'ятати захисників, які віддали найдорожче. А їм від нас, каже Наталія Шепель, потрібно небагато – пам'ять та шана їхнього подвигу. В такий спосіб ми фіксуємо цю пам'ять, найперше для себе, для наших дітей і для всіх, кому дорога Україна і її герої. У Ковалі ще понад 2000 дітей повернулися до навчання в режимі офлайн. Все завдяки тому, що у ще 2 ліцеях та дитсадку облаштували найпростіші укриття за вимогами ДСНС. За словами заступниці міського голови Наталії Малиницької, підготовку до нового навчального року розпочали ще у квітні. Ми відремонтували всі підвали в школах, садочках, там, де вони є і там, де вони не підтоплені, тому що взагалі підтоплення – це велика проблема саме для Коваля. Роботу у цьому напрямку продовжують і нині відкривають ще 3 відремонтовані укриття. Одне з них у ліцеї номер 7. За Радянського Союзу тут був діючий тир, а згодом підвальне приміщення перетворилося на склад із різного роду матеріалів. Утім, війна поставила нові виклики, тож підвал почали приводити до ладу. Павуки, пилюка. По мірі ми наводили порядок, але це не порівняти з тим, що зараз ми маємо. Директор каже, в укритті майже все зробили по-новому. Це і стіни обшикатурені, повністю бетонна підлога зроблена, водопровідна система, це все поміняна, каналізаційна поміняна. В укритті є запаси води та продуктів харчування. Спеціально для дітвори підготували теплі пледи, які допоможуть зігрітися, якщо стане холодно. Усе приміщення поділене на 2 зони. В одній будуть старші учні, в іншій – початкова школа. Всього тут може вміститися 600 людей. Так як заклад відвідує більше 1000 учнів, будуть поєднувати офлайн та дистанційне навчання. Відремонтували укриття і в ліцеї імені Олени Пчілки. Від укриттів інших шкіл воно відрізняється тим, що є ще й протирадіаційним. Будівлю закладу звели ще у 54-му році, але двері, система очищення повітря та аварійний вихід добре збереглися. Це в нас аварійний отакий вхід, не дай Боже щось, тут можна вилізти навколішках на вулицю. Такий, знаєте, солідний аварійний вхід. В укритті також є все необхідне. Місце для одягу та тривожних валізок, медпункт із необхідними ліками та засобами, вбиральні, рукомийники, теплі пледи. Долучилися до облаштування укриття батьки учнів. Також неабияк допоміг член виконкому Ковальської міськради, підприємець Роман Дідицький. А саме допоміг із підлогою, санвузлами та заміною дверей. Директорка розповідає, що раніше у цих в підвальних приміщеннях знаходився шкільний архів та склад. Але найбільшою проблемою, з якою стикнулися при ремонті, став грибок. Надзвичайно важко було і страшно виносити всім все, бо було шкода. Але винесли все, викинули і обходимося абсолютно без того всього. І бачите, зараз стіни всі чисті, гарні, запах нормальний. Після війни діти хочуть зробити в укритті арт-кафе, щоб реалізувати тут свої творчі проекти. Поки що розпочали з власних картин, які помістили на стінах. Не менш творча атмосфера і в нещодавно відремонтованому укритті Ковальського дитсадка номер 7. Облаштувати його було непросто, ділиться директорка, але завдяки оперативності та професійності підрядників все вдалося. Нас не дозволяла висота. Висота була менша. І організація, яка підрядна, мусила на 30-40 сантиметрів виносити землю, углублюватись, щоб висота була 1,80 м згідно норм. На вході в укриття облаштували пандус, адже на базі садка працюватимуть спеціалізовані класи однієї з шкіл, в яких навчається 21 учень, серед них діти на візках. Облаштували спеціальний дренаж, аби підвальне приміщення не підтоплювало. В укритті для дітей створили зону відпочинку, столики, де малеча може писати та малювати. Більше тут є сцена для виступів, медичний та психологічний куточки. Якби я показала фотографію, яка тут була зразу, ну це катакомби, вибачте, так по-народному. А зараз, я казала, наші діти, у нас не укриття називається, а називається, знаєте як, світлиця. І діти не бояться сюди заходити, вони йдуть із задоволенням, тому що вони себе почувають як вдома. Заступниця міського голови Наталія Малиницька каже, що на цьому зупинятися не збираються. А відтак фінансування і підтримка з боку міста навчальним закладам гарантовані. Це можливість для 2000 учнів навчатися у звичному режимі і 50 маленьких діток теж зможуть піти в дитячий садочок. Загалом по Ковелю працюють у офлайн-режимі 8 шкіл з 13 і 8 садочків з 14. Для закладів, де укриттів немає, знайшли альтернативні безпечні місця поблизу. Також у найближчих планах міськради будівництво ще 3 нових укриттів для 4 навчальних закладів. Розглядають також варіант модульного укриття з вже готових конструкцій. Одному 11 верб та 10 платанів. Саме такі дерева посадили на березі річки Турія у Ковелі. Таким чином місцеві урядники озеленюють територію поблизу стадіону «Локомотив». Тиждень тому на цьому березі було наведено лад з допомогою нашої громадськості, працівників, управлінь та відділів міської ради. Тож напередодні ділянку площею 4,5 тисячі метрів квадратних прибрали і підготували для висадження дерев. До слова, озеленювали зону в рамках безстрокової акції ініціативи міського голови Ігоря Чайки. 3 нові дерева замість одного зрізаного. В перспективі в рамках безстрокової акції, яку я започаткував, 3 дерева замість одного, ми плануємо висадити тут і червоні клени. В такий спосіб ми зробимо наше місто більш зеленим. У ньому буде більше свіжого повітря, затінку та умов для того, щоб милувати око ковальчан і тих, хто є гостем або туристом в нашому місті. До слова, на вербах, платанах та червоних кленах зупинятися не збираються. Найближчим часом на березі Турії посіють газонну траву. Все для того, аби тут була повноцінна, красива, зелена зона міста, де зможуть відпочивати ковальчани та гості міста. Санечка, я таку люблю. Руслан, я люблю таку роботу. Виставкова зала Ковельського історичного музею поповнилася новими роботами місцевих художників. На першому поверсі майстри презентували колективну виставку «Танок осінніх пензлів». Приурочили до свого професійного свята, яке щороку відзначають на початку жовтня. Переважна частина робіт у техніці живопису, акварелі, графіки, гобелену, розпису по склу. Різноманітна вона й жанрово. Здебільшого це пейзажі, хоча є й чимало натюрмортів, а також мариністика, портрети, сюжетні полотна та абстракція. Є квіткові натюрморти, звичайні натюрморти і багато дуже таких абстрактних робіт, сюжетних робіт. Тобто виставка не є якоюсь однотипною, вона різноманітна і тут це дуже радує око наших відвідувачів, тому що кожен може знайти роботу таку, яка йому буде ближче до душі. До створення експозиції долучились 19 художників, серед яких є улюблені й добре відомі відвідувачам імена та нові, не менш цікаві майстри. По-особливому захоплюють 3 твори у техніці аерографії Лариси Михайлевич. Не видно мазка пензля і здається, що це робота ніби надрукована на полотні. Але насправді це творча робота і це досить цікава така техніка, і всі звертають увагу на ці роботи. Уперше свої роботи представив художник Валерій Ляшук. У його доробку професійно виконані натюрморти та пейзажі. Серед нових учасників також Іванка Шумилко, Павло Воробей та Анастасія Усач. Серед відомих ковальських художників представили свої роботи Оксана Онищенко, Оксана Цюпішук, Віра Журба, Ольга Комісарик. Це ті метри, які постійно беруть участь в наших місцевих колективних виставках і представляють свої нові роботи. Доповнюють виставку оригінальні декоративні вироби Марії Красун та Лариси Іщук. Це в'язані іграшки та текстильні сумки, прикрашені в техніці валяння з шерсті. Вже на другому поверсі виставкової зали масштабна виставка робіт юних митців Коваля, вихованців художньої школи імені Андроника Лазарчука. Саме на початку жовтня мистецький заклад відзначає свою 35-ту річницю від початку створення. З того часу кожного року доробки учнів презентують на звітних виставках. Цього разу це 140 робіт, виконаних у найрізноманітніших техніках. Рисунок, лінійна перспектива, побудова олівцем, але поруч з тим ми робимо м'якими матеріалами часто рисунки. Це вугіль, сангіна, соус, це часто на тонованому папері. Це теж дуже ефектно і подобається як учням, виконавцям, так і глядачам, такі ефектні роботи. Не можна оминути й картину 11-річної авторки Суламіти Дорошук. На полотні юна мисткиня зобразила майбутнє планети у 2030 році. Саме ця робота перемогла у міжнародному британському конкурсі «Уявіть свою планету» у 2021-му. Також серед усього різнобарв'я натюрмортів є виконані у піксельній техніці. Вона потребує багато зусиль та часу, адже кожен піксель – це окремий елемент картини. Треба багато терпіння мати, але крім того і володіти кольором, вміти створити колорит, не загубитися в світлі і в тінях. Більше 25 років художня школа потужно представляла малюнки на традиційних місцевих конкурсах «Зимовий калейдоскоп» та «Великодня веселка». Здобула безліч нагород в конкурсах обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів. Нині, за словами Олени Цьомик, попри дистанційне навчання, разом з учнями стараються вдосконалюватися та експериментувати, а ще демонструвати таланти і патріотизм підростаючого покоління. Тож ковальчан та гостей міста запрошують насолодитися талантами дорослих та юних майстрів пензля. Колективна виставка ковальських художників буде діяти упродовж місяця до 7 листопада. А збірну виставку учнів художньої школи можна буде переглянути упродовж року. Локація – галерея мистецтв на вулиці Незалежності, 89.